Техніки повернення до зони стійкості. В ситуації, коли вас наче огортають складні емоції та почуття, ви відчуваєте паніку, страх та роздратування, ви розхитуєте свою зону стійкості, окей-зону, та відчуваєте себе невизначено, розгублено. Психологічна опора втрачається, ви більше не відчуваєте землі під ногами. Пропоную здійснити наступні кроки щодо повернення себе до зони стійкості. Крок перший – випити склянку води. Але важливо робити це дрібними ковтками, відчуваючи воду і смакуючи її. Крок другий – знайдіть тверду поверхню, яка може слугувати опорою для вашого тіла. Спочатку просто торкніться поверхні руками чи станьте на неї ногами. Далі спробуйте відчути, як вона тримає вас. Зверніть увагу, як тіло давить на поверхню за допомогою рук чи ніг. Таким чином ви почнете заземлюватися, абстрагуючись від складних переживань і відволікаючи свою увагу на реальні, відчутні, фізичні речі. Крок третій. Розслабимо очі. Ви знали, що стрес можна знімати простим розслабленням м'язів очного яблука? Сядьте зручно та огляньте простір навкруги. Подивіться, що є справа від вас, а тепер що зліва. Відведіть очі спочатку вправо до самого краю, повторіть відведенням очей в іншу сторону. Четвертий крок. Вправа для очей номер 2. Погляньте далеко, а потім одразу близько, на предмети, які зовсім поруч з вами. Виконайте ці рухи близько 10 разів. Завершуючи вправу, нагрійте долоні, швидко натираючи їх одна об іншу, та прикладіть теплі долоні до очей, закриваючи їх. Це сприяє додатковому розслабленню очей. Крок п'ятий. Антистресове дихання. Встаньте. Спина рівна. Зробіть вдих до 4 секунд. Видих. 4 секунди. Після цього почніть трусити кінцівками рук та ніг, а бажано і всім тілом, наче вас вдарило струмом. Повторіть цикл. Вдих. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. Шостий крок. Рахунок від 20 до 0. Робота з цифрами завжди допомагає включитись. Відволіктись, зосередитись на рахунку. Спробуйте. Сьомий крок. Тілесне сканування. Визначте зони напруження у вашому тілі. Наприклад, біль у шиї, напружений живіт, спазмовані плечі або поверхневе дихання. Порухайте тією частиною тіла, де була виявлена зона напруження, або розтрусіть її. Якщо неможливо, помасажуйте. Коротше кажучи, зверніть увагу на цю зону, намагайтесь активізувати її динамічним рухом, як міні-тренування. Або ж навпаки, якщо це зона плечей або шиї, голова або інші тендітні частини тіла, сприяйте розслабленню цих зон. Самомасажем, розтиранням, розтягуванням м'язів. Восьмий крок. Інтенсивні силові вправи. Якщо ви любитель знімати стрес та важкі переживання за допомогою складних у виконанні вправ або силових тренувань, то скоріш візьміться за них. Простим вольовим зусиллям змусьте себе почати присідати та хоча б до 100 разів. Створіть кут 90 градусів ногами, наче ви сидите на стільці. Статична, але достатньо складна вправа. Запам'ятайте ці швидкі та легкі у виконанні вправи і застосовуйте їх у періоди неприємних переживань, коли відчуваєте, що знову втрачаєте внутрішню опору на себе та світ.